Жителька села Юлія розповіла, коли було дуже гучно, довелось виїхати з дітьми. Після повернення, говорить, часто отримують гуманітарку, що дуже допомагає. В основному дають крупи, дають хліб, дають масло соняшникове, цукерки дають, печиво дають, муку дають. Все такий пакет продуктів, який необхідний для життя людей. Чекає на отримання гумдопомоги пані Ольга. Жінка говорить, її отримують часто, та не забувають і самі допомагати, чим можуть, військовим. Ми зовсім не обділені, дуже вдячні, що за допомогу допомагають. І дуже хотілося б вдячність виказати нашій односельниці Клименко Ользі Васильівні, яка волонтерка, яка займається гуманітарною допомогою. І не тільки нам, а й хлопцям на передовій. І ми, чим можемо, допомагаємо, і збираємо смаколики для хлопців. Ось недавно тільки відправили. Вперше гуманітарну допомогу жителі села Галицинове отримують від благодійного фонду «Саппорт Херсон». Продуктові набори із спагеті, олією, м'ясними консервами та борошном. Загалом 11 кілограмів. Допомагає організовувати роздачу у селах громади місцева волонтерка Ольга. Ми отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів від благодійного фонду «Саппорт Херсон», фонд Нісара Ахмата спільно з Херсонською адміністрацією. Надали нам 800 коробок. Люди дуже чекали їх, дуже задоволені, що отримували дану допомогу. Ми дякуємо даному фонду за те, що за нас не забувають. Ми живемо зараз дуже важкий час. Ми повинні допомагати один одному. І ми допомагаємо, ми стараємося, як можемо, допомагаємо нашим воїнам. І так, як допомагає нам Оля, Оля дуже добре допомагає нам. Другий раз я оце получаю пайок, я вже побачила, що там. І дуже вдячна цим людям, які нам передали цей пайок. І хочу передати ще, що є дуже багато людей, які можуть допомогти Олі, щоб вона ще більше допомагала нашим хлопцям. Це нам зараз більше потрібно. Аналогічну гуманітарну допомогу планують доставити і в інші села Галицинівської територіальної громади. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.